Простора аудиторія, два десятки парт та близько 10 комп'ютерів. Так виглядає новий навчальний центр інформаційних технологій. Тут займатимуться з півсотні студентів місцевого вишу. Даний клас дозволить молодим спеціалістам прийти вже більш підготовленими і швидше влитися в процес виробництва і приступити до роботи. Коли я навчалася, у нас не було такої можливості, техніка була стара і... Конечно, это в какой-то степени очень затрудняло и разработку дипломного проекта. Если взять базу университета, то это понятно, что финансирования нет, и значит, используются компьютеры старых поколений. То, что мы видели сейчас в компьютерном классе, конечно, это мечта. Наразі для навчання у центрі є все необхідне. Це сучасні комп'ютери та нове програмне забезпечення. Заняття проводитимуть викладачі університету та працівники науково-виробничого комплексу. Підрозділення підприємства зробили роботу по виділенню приміщення, ремонту, приобретенню комп'ютерної техніки, закупки сучасних версій програмного забезпечення. І вже проводяться заняття. Також у цьому комп'ютерному класі будуть проводити безкоштовні курси для студентів інших вишів та для працівників місцевих заводів.